Доброго дня, дорогі українці. Я хочу поговорити вам з приводу той ситуації, яка склалась у Донецькій області. До мене звернулись мешканці села Бердянське Маріупольського району Донецької області. Це село знаходиться в кілометровій зоні від зони розмежування, від лінії розмежування, від лінії фронту. Це невеличке село, там живе всього 115 людей. Це пенсіонери, це люди з інвалідністю, це діти. І так сказали, що це село знаходиться поблизу Азовського моря, тому там переважно рибаки, і це чоловіки, а жінки займаються у сфері обслуговування на базах так званого відпочинку. До початку війни село було досить благополучним і дійсно не мало жодних проблем. Однак, починаючи з 2014 року, коли почалась війна і це село стало обстрілювати, почались проблеми у жителів і з енергопостачанням. І, на жаль, компанія ДТЕК, не розібравшись у ситуації, вона не розбирається з цією ситуацією вже восьмий рік поспіль, регулярно відрізає світ мешканцям. І вони дійсно стикаються з дуже серйозними проблемами. Уявіть собі, 28 ще вересня цього року ДТЕК приїхала і відрізала світ мешканцям, у них нема світла. Там 15 дітей, там переважна більшість пенсіонерів, там люди з інвалідністю, вони не мають світла. І таке бездушне ставлення працівників ДТЕК до цих проблем. Вони кажуть так, що заключений договір, його не виконують, і тому ми відрізаємо. Тобто по букві договору йдуть, однак вони не розуміють і не хочуть розуміти, розбиратися в ситуації про те, що люди стикаються з проблемами війни восьмий рік поспіль. У них немає сполучення, майже транспортного сполучення з Маріуполем. Вони не можуть практично доїхати до Маріуполя, тільки автостопом. Немає транспортного сполучення. Вони постійно їх обстрілювали. І тому провода, світло пошкоджувалось. Вони відносились певний час до Новоазовська, і там теж потрібно було розібратись з цією проблемою. І тому оплата йшла не на ті рахунки. Однак компанія ДТЕК, не розібравшись, в черговий раз, я підкреслю, відрізали світло, і жителі зараз сидять без світла. Це дуже серйозна ситуація. Вони звернулися до мене зі скаргою, і я не можу не відреагувати, не можу про це сказати, не можу не сказати про це прилюдно, тому зібрав брифінг, оскільки ці люди, вони мають знати, що вони громадяни України, і вони мають знати, що вони знайдуть підтримку. І я, безперечно, я вже звернувся до керівництва ДТЕК, що вони терміново розібрали ситуацію, що вони терміново вжили всі заходи, щоб людям повернути світло. Я звернувся до губернатора Донецької області, до органів місцевої влади, щоб вони втрутили в ситуацію, розібрали, чому так склалось. Це не з вини людей, не сплачувались рахунки за світло. І тому, я думаю, що сумісними зусиллями розберуться в ситуації і людям повернуть світло. Оскільки кожна людина має право на те, щоб про неї дбали. Кожна людина має право і дійсно вона має отримати той захист, який передбачений і Конституцією, і іншими законами України. Дякую.